ФОП – п'ята група для IT. Для айтішників хочуть збільшити єдиний податок з 5 до 10%. Якщо ти хочеш дізнатися про це більше, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. Сьогодні розкажу тобі про новий законопроект, який підготували спеціально для всіх айтішників. Під всіма айтішниками я маю на увазі ФОПи, які мають кведи, пов'язані з IT, тобто комп'ютерне програмування, розробка ігор тощо. Потрібно мати на увазі, що це лише законопроект і не факт, що його приймуть. Але останні ініціативи свідчать про те, що справді IT-індустрією зацікавилися і хочуть збільшити кількість податків, які будуть платити айтішники. Суть законопроекту полягає в тому, щоб збільшити кількість надходжень, які будуть платити айтішники, в державу. Починаючи з 2020 року, кожен айтішник щороку буде платити на 1% більше. Таким чином, до 2025 року з айтішників будуть брати 10%. Крім того, починаючи з 2020 року, кожен айтішник буде зобов'язаний платити подвійний ЄСВ. Проте не все так погано в цьому законопроєкті, оскільки є і позитивні моменти. Зокрема, айтішнику пропонують збільшити обсяг граничного річного доходу з 5 мільйонів, так як зараз на третій групі, до 7,5. Крім того, планується дозволити фізичним особам-підприємцям, які перебувають на п'ятій групі, тобто айтішникам, використовувати офіси, а також технічне обладнання інших фізичних осіб-підприємців або юридичних осіб. Таким чином, схеми з коворкінгами чи громадськими організаціями, які розробляються спеціально для айтішників, можуть бути усунені. Як відомо, станом на зараз використовувати обладнання інших фізичних осіб-підприємців або юридичних осіб заборонено, і це може бути прирівняно до трудових відносин. Однозначно, такі законопроекти і ініціативи треба сприймати як певний сигнал. Очевидно, що хочуть збільшити кількість податків, які надходять від айтішників до бюджету. Посилання на законопроект, щоб ти міг прочитати самостійно, я залишу в описі під відео. А як ти вважаєш, цей законопроект буде прийнятий чи ні? Залиш коментарі під відео. Якщо в тебе залишились якісь запитання по цьому законопроекті, ти можеш зі мною зв'язатися за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Посилання я залишу під відео. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це все. Па-па.